Я сподіваюся, всі знають, що треба обрізати часникові стрілки, навіть не обрізати, а виламати часникові стрілки для того, щоб врожай часнику був дійсно гарним, щоб рослина не витрачала силу на формування насіння, а росли головки часнику. Але, може, ви не знаєте, що з цих стрілок можна приготувати дуже смачну пасту з кропом і з часниковими стрілками, яку можна додавати буквально у всі страви. Особливо смачно додавати в борщ, супи, якісь тушковані овочі. А ще ми дуже любимо цю пасту додати в сметану і такий сметанковий соус з смаженими кабачками. Ну, просто бомба. Рецепт